Це учасники лабораторії підліткової драматургії. У перший день проекту вони знайомляться. Просто Юрій. Дуже приємно познайомитися. Мені теж все коротко. Дивимось, наскільки людина може считати інформацію з іншої людини, наскільки вона уважна, наскільки вона підкреслює якісь основні думки, основні якісь моменти в людині в спілкуванні. І що вона бере для себе потім, з чим вона йде, коли презентує, наприклад, ту людину, згадує про ту людину. А це дуже важливо для письменника мати таке око намітане. Це Настя Скоропад. Дівчина завершила перший курс культурології в Католицькому університеті. Каже, прийшла сюди, бо цікавиться театром. Я неймовірно цікавлюся взагалі усіма візуальними мистецтвами, зокрема кіно і театром. І для мене дуже-дуже цікаво навчитися писати. Я дуже-дуже прагну цього, аби в майбутньому вміти там ставити свої п'єси. Усі учасники впродовж 6 днів працюватимуть над створенням п'єс. Тема для майбутніх постановок – життя львівських околиць. Розкажемо, що таке п'єса, основні принципи, щоб вони зрозуміли, і потім будемо і далі десь на 2 дні на навчання, а потім вже починаємо писати п'єсу. Ну, звичайно, тобто діти будуть писати, а ми будемо дивитися, там щось підказувати. Хочемо щось дослідити не життя Львова як центру, де все відомо, що от в нас культурне життя, а щось, що не попадає от в фокус такого звичного погляду на культурне життя. Мало хто слухає зараз підлітків, тому що багато хто вважає, що ми діти, і ми нічого не розбираємося в дорослому житті. Ну, що ми можемо знати там в свої там 14 чи 15 років, так? Тобто дорослі вони вже прожили більше, в них є досвід, а в нас немає його. Але ну, це не так, я так не вважаю. Далі над п'єсами школярів попрацюють професійні режисери. Фінальний етап нашої лабораторії – це коли вже написані п'єси передамо в руки дорослим режисерам запрошеним. І вони будуть ставити з них дорослу повноцінну постановку, серйозно, таку, щоб показувати в театрі. І маємо надію, що вона стане репертуарною у нас. За словами Андрія Бондаренка, фінальний проект, який створять із частин творів учасників лабораторії, у Першому театрі покажуть 8 серпня. Катерина Садловська, Роман Гудь. Новини на Суспільному. Львів.